Хай кожен живе як вареник у сметані. Саме під таким гаслом в рамках проведення міжрегіонального аграрного форуму «Сумщина Аграрна-2018» відбувся фестиваль вареників. Як пройшов захід та чим частували містян – дивіться далі у сюжеті. Подібний фестиваль у Сумах проводять вперше. Його організував факультет харчових технологій СНАУ. Охочих скуштувати вареники на заході зібралось чимало. Вареники у нас незвичайні, різного способу. Є приготування і способу, і тіста. Вареники є в нас з різними начинками. Ми трошки відійшли від того, від тієї концепції, яка у нас є, ну, яка звичайна, да? Там вареники просто відварені. Ні, цей раз ми і пожарили вареники, і зробили на пару, тобто у нас різні види начинок, як начинок, так і вареників. Для всіх бажаючих студенти проводили майстер-класи з приготування вареників. Кожен охочий міг своїми руками виліпити смаколик за власною рецептурою. Сьогодні ми проводимо майстер-класи від факультету харчових технологій. Сьогодні презентують наші студенти, магістри вже. Готуємо ми з картоплею, з яйцями. Тобто ми показуємо оригінальність презентації самого вареника. Ми з факультету харчових технологій, ми любимо готувати і було б велике бажання. Загалом організатори приготували 900 смаколиків. Відвідувачі фестивалю могли поласувати варениками з різними начинками – картоплею, маком, м'ясом та іншими смаками. Добрі, смачні. Остить успіли, поки танцювали. Трошки. Успіли остить. А з чим їсти вареники? Маша, з чим їсти? З чим вареник? Кажи. Зараз скажи, попробую, так? Да? І з сиром, правда? І ручки трошки грязні. Ну, давай. Смачні, смачні. Добрі, добрі. Капуста і картошка. Молодці. З картошкою. Як смачні? Так. Да. Подобається? Дуже. Протягом заходу містяни насолоджувались виступами студентів СНАУ та творчих колективів міста. Ірина Дворниченко, Олександр Олексінко. Новини СТС.